Фотовиставку «Німецький слід в історії України» урочисто відкрили у Мукачеві. Це перша презентація з 5 запланованих. Ініціатором цієї виставки є хоробра жінка, президент Асоціації німців України Ангеліна Шарц, яка є керівником проєкту «Зустріч поколінь» понад 17 років. У рамках цього проєкту зібралося понад 1000 робіт. Це і фотороботи, це і картини, живопис, це і декоративно-прикладне мистецтво, вжиткове, це і вишиті коври, вишиті рушники. З Миколаєва колекцію картин і фотокартин на захід України вивозили з-під обстрілів. Благодаря фінансуванню Федеративної Республіки Германії ми маємо можливість бути сьогодні у вас. Очень волнительно, потому что вместе с сотрудником БФ Общества развития мы Одесса мы ехали, и, честно говоря, выезжая из Николаева, мы не знали, как мы доберемся. Ну, достаточно проблемно, потому что каждый час, каждые полтора звучит сирена. И наши города находятся в очень достаточно тяжелом экономическом, политическом, военном положении. Закарпаття зустріло гостей уже не вперше. Творча співпраця між регіонами ведеться роками. У закарпатських містах неодноразово проходили виставки картин тамтешніх художників і митців. Проте ця особлива. Ми хотіли спасти на фотографіях, на холстах ті архітектурні пам'ятники, які були построєні німцями. Архитекторами немцами, немцами-предпринимателями. И если вы пройдете, вы сможете увидеть здесь по каждой картине есть описание, когда она построена, кто архитектор, жива она или не жива. И очень символично, что здесь представлены три коллекции. Немецкий Киев, немецкая Одесса и немецкий Днепр. Я працюю в цьому проекті багато років і... Звичайно, не все вдається написати. Тобто не з кожного об'єкту ми зможемо зробити картину, так би мовити. Тому фотовиставка, вона якби виручила. Тому що за короткий час вдалося нашим учасникам зібрати ті об'єкти, котрі не є написані. Таким чином зберігається наша культура, зберігається наше мистецтво, зберігається наша архітектура. Завітали на захід усі поціновувачі прекрасного. Митцям висловили вдячність за збереження культурної цінності, силу і натхнення боротися на культурному фронті. Ми тут, на заході, дуже вболівали за цю виставку, вболівали за всі картини, які протягом 17 років Ангеліна Сергіївна викликала. Це для нас особливий захід. Ви все-таки змогли зробити це, що сьогодні ми бачимо. Дай Боже, щоб протягом цих всіх днів у місті Ужгороді, у місті Мукачеві всі бажаючі мали можливість насолодитися цими вашими роботами, фотовиставкою, виставкою картин. У експозиції Палацу культури і мистецтв представлено 35 фоторобіт. Серед них і творчість мукачевських художників. На цих роботах зображений німецький Київ, німецька Одеса, німецький Дніпро. Це архітектура, побудована німцями, але це спадщина нашої України, яку треба зберегти, тому що зараз під обстрілами російських ракет багато чого вже зруйновано. Але на цих роботах ми зможемо подивитися, які ці будови були раніше. Для наших дітей це буде історією. Це вже історія. Я надіюся, що таких проєктів буде більше, де ми зможемо фільмувати, фіксувати, фотографувати, малювати і писати про це. Прекрасна виставка, чудові роботи. Дуже приємно саме те, що це роботи моєї дружини. Тому це, як кажуть, подвійна радість для мене. Радив би всім, хто має можливість відвідати і насолодитися мистецтвом, насолодитися гарною архітектурою, гарними роботами архітекторів. Виставка триватиме протягом наступних 2 тижнів.